Формадол. Забудь про головний біль. Першого лютого Державне бюро розслідувань провело обшуки у керівників податкової у Києві. У виконуючої обов'язки голови податкової служби міста Оксани Датій виявили необґрунтовані активи на суму майже 1,5 мільйона доларів. А ще виявилось, чиновниця володіє 3 квартирами в столиці, приватним будинком та дуже дороговартісними швейцарськими годинниками, ціна за які сотні тисяч доларів. ДБР також знайшли у пані Оксани список бажань. Зазвичай такий список пишуть перед Новим роком. От і пані Датій планувала свій 2018 та 2021 рік. У 2021-му здійсняться мої бажання. Я буду заступником начальника податкової адміністрації у місті Києві. З коханим чоловіком поїду до Лондона та на Мальдіви. Зароблю 1 мільйон доларів. Той факт, що списки опублікували правоохоронці, викликав бурхливу реакцію суспільства. Адвокат Масі Наєм висловився, що така поведінка ДБР неприпустима. Шановні правоохоронці, якщо хочете поваги до вас і вашої професії, ніколи не робіть таке. Не розповсюджуйте матеріали досудового розслідування, тим паче, що стосуються приватного життя. У всьому є своя межа, і тут ви її перетнули. А от журналіст Данило Мокрик кардинально іншої думки. Погляньте, на якій посаді Оксана Датій працювала, формулюючи це бажання. Не в бізнесі, не в комерційному топ-менеджменті, в офісі платників податків ДПС. Із такої точки зору злив цього вішліста є чим завгодно, але не втручанням в приватне життя і тим більше не цькуванням. Ми вирішили запитати думку народу. Як ви вважаєте, чи повинні були публікувати ДБР от такі от списки бажань особисті? Ну, зважаючи на воєнний стан, мабуть, так. А чому на воєнний стан? Ну, тому що людям тяжко, а вона в списки бажань не для перемоги, а для того, щоб Лондон з'їздити, дешубу купити. Ну, неетично все-таки. Люди починають сміятися над ній. Хоча це нормальні речі, якщо людина хоче цього. Хай вся країна знає, які в нас чиновники, я негативно відношусь до такого. Ну, я розумію, що вона, перш за все, людина, в неї мають бути якісь бажання. Ну, ці бажання трішки, на мою думку, не співвідносяться з її можливостями. Експертка з етикету Юлія Юдіна каже, насправді ж публікувати особисті бажання людини вкрай неетично, ким би вона не була. Жодна людина не має права виставляти до публічного простору ні особисті речі, ні особисте листування іншої людини. Якщо людина має професійну провину, будь ласка, демонструйте ділові документи, факти, що стосуються цієї професійної справи. Більш, знаєте, мене дивують люди, котрі з такою посмішкою, з такою, знаєте, зловтіхою дивляться на це, обговорюють це. Це настільки непорядно. Політтехнолог Борис Тізенгаузен каже, що дійсно це неетично, але реакція суспільства цілком зрозуміла. Об'єднілось два поняття – чиновник і 100 тисяч доларів, да? Ну, і там мільйон, точніше. Да? От якщо б, наприклад, в Новий год, коли загадують бажання, ми сиділи в компанії, і я б написав «хочу мільйон», да які ко мені питання? Я не чиновник, пожалуйста, мільйон, хоч два. Наоборот, люди бы там, мои знакомые, порадовались. Но здесь у нас вообще восприятие понятия чиновник, прокурор, налоговик. Не дай бог, еще судья бы написал про миллион. Это вообще было бы. Політтехнолог вважає, що зараз час, коли терпіння у суспільства стає все менше. А такі помилки пробачати ймовірним корупціонерам мало хто збирається. Улюблений сніданок з 1 плюс 1. О, фу, налякали. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома. На 1 плюс 1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з 1 плюс 1 щодня з 7 ранку. На 1 плюс 1 Україна.